Вітаю. 4 листопада, 24 рік, місто Рівне, Україна. Нам на завтра обіцяють мінус 5 і сніг. Не знаю, наскільки це дійсний прогноз. Сьогодні чудова погодка, сонячна. Так, спеки немає, але працювати дуже-дуже приємно на дворі. Тому сьогодні прям день зживцювань. Дорізаю те, що не дорізала, прибираю свої квітнички і вирішила спробувати поживцювати котовник. Ось цей мій кущ, який я все лишаю. Дивіться, який він гарний. Це на сьогодні, що так морозно вже. А дивіться, який колір. Ви подивіться, як він цвіте. До сих пір, якби в нас був південь, дивіться, скільки ще закладено. Тому, якби, я не живцювала, тобто в тому році я пробувала, але, скоріш за все, що взяла не ті віточки. Зараз хочу спробувати трішки по-іншому і результатом поділюся вже весною. Так як нема часу ніколи знімати, тобто щось зробиш, а потім, ну що, так от на словах розповідати теж якби не цікаво. Тим більше, ну, таким от як я, які взагалі ніколи цього нічого не робили. Бажано подивитися. Дивіться, в тому році я брала ось ці віточки, ось ці, і вони не пустили коріння. Зрізати котовник потрібно до самої землі. Він дуже рано просинається, от не знаю, чи встигну його пересадити, бо тут йому точно не місце. Дуже-дуже рано просинається. Може, навіть по морозу буду його пересаджувати. Тобто ось такі віточки, ось ці дерев'яненькі, вони не пустили коріння. Так само я їх тикала під зиму. Зараз я взяла свій улюблений ящичок. Вже я не раз його показувала, знизу зроблені дирочки в цього ящичка. Тут торф земля, дуже пухкенький, не сильно зволожений, тобто зволожений, але не так, що це болото, воно м'ягесеньке. І уже на своєму досвіді, перед тим, як щось робити, обов'язково підписую, що це є котовник, що сорт є. Якщо не знаю, пишу не знаю, якщо там червоне, рожеве, якась троянда, я не знаю, напис, так само треба писати. Ну, у всякому разі, я вже впевнилась в тому, що та це в мене тільки одне, де я його запам'ятаю, нічого подібного. Проходить буквально тиждень-два, місяць, а якщо це півроку, просто ти просто забуваєш, що ти туди втикнув, яку ти гортензію туди втикнув. В той час ти пам'ятаєш, а потім, коли треба згадати, чесно, не пам'ятаю. Ось цей ящичок, буде в мене тільки один сорт, все рівно я підписую, що це Six Hills Giant, скоріше все гігант. Так, ставлю ложечку, ось так, і починаю живцювати. Які цього разу я вирішила брати живці? Ось віточка. Від цієї віточки відходять, бачите, ще досить такі зелененькі віточки. Ось я їх і буду живцювати. Тобто я їх відірвала. Тут лишаю, я не знаю, де він дає коріння, чи він дає на бруньках, чи він дає на стволику. От, тому я лишаю на дві бруньки, на верхню і нижню. Нижня піде в землю, верхня буде зверху. І вже як будуть корінці, я тоді подивлюся, чи він тільки з бруньки дає, чи можна різати на одну бруньку і не морочиться. Ну і відповідно косий і зверху прямий зріз, щоб не спутати верх-низ. І щоб вас не затримувати, я нарізала живців ось таким чином. Ось бачите, знизу одна брунька і зверху лишаю листочки. Думаю, що ось ці віточки теж можна брати. Ось ці, що відходять. Ось дивіться, я брала тільки ось цю віточку. Ось цю. Зараз, якби так, щоб вам зручніше показати. Ось, я брала тільки ось цю віточку.
ось це обломувало. Я думаю, що ось ці віточки теж можна брати на живцювання. Ну, у мене є досить цих віточок. Може, візьму парочку, чисто так збоку поставлю, щоб подивитися, чи варто їх брати. Оці, що йдуть з квітуванням уже зараз. Буду дивитися. У всякому разі, ось нарізала живців і нічим не опудрюю, нічого не роблю, просто опускаю до самих оцих зелених штучечок в землю. Все. Оце все, що я зроблю. Ось так. Ну, десь там 3-5 сантиметрів відстань між ними. Зараз досить холодно. Уже, звичайно, час не на живцювання. Ось навіть нема листочка, нічого страшного, поставила. Так. І ось я взяла віточку. Ось поставлю тут біля таблички. Скоріше за все, ну, зараз не буду вас затримувати стільки часу, скільки я буду його нарізати і ставити. Я думаю, що це зроблю дуже-дуже скоро. Тим більше кущ в мене великий. Тут буде більше, ніж на цей ящичок. У всякому разі я його наживцюю. Пролью, тільки не залью, а буквально так пролью, щоб отут кожен зараз оце не сидіти, не обтискати не його водичкою, воно все гарненько приляжеться. Тим більше, що досить прохолодно і води багато не потрібно. І все-таки вирішила взяти ось таку плівку харчову і замотати поверху. Але є нюанс з плівкою. Я весною пробувала живцювати там дещо, так? Те, що я там викидую ящиками, це вже діло десяте, тому що я не маю практики і пробую на своїх помилках вчитися. І ось коли пішли дощі, а зараз підуть і дощі, і сніг, так? Ця плівка, вона просто провалюється на рослини. Просто провалюється. І вона накриває рослини цією масою води. Так як іде зима, і може хіба що я десь там через місяць зроблю дирочки просто в цій плівці. Але що я придумала робити? Для того, щоб тут не утворювалася така кишеня донизу з водою, я ось цього боку буду ставити бруківочку. Ось так, на сантиметра 5. Ось так. Ось коли я ось так поставлю, капельку підніму. Тут буде схил, і вся вода, яка буде, вона просто буде стікати. До снігу, я думаю, що він постоїть, а потім я або зніму взагалі цю плівку, або зроблю дирочки, щоб воно дихало, там, скажімо, через місяць, 4 грудня. Ось таким чином. Ну і, відповідно, результат будемо дивитися з вами разом весною. Так що, хто має якісь такі рослинки багаторічні, теж можете таким чином спробувати. Немає ящичків, нічого страшного. Підкопали десь земельку, де у вас є. Так само можна накрити або фляшечками, або просто навіть нічим не накривати. Ну, нічим я не знаю. Якщо дійсно вдарить мороз, вони просто можуть замерзнути. Не тому, що вони не морозостійкі, а тому, що вони ж тільки порізані. Хто має бажання, будь ласка, приєднуйтеся. Будемо живцювати, будемо розсаджувати рослинки, самі гарні, самі стійкі. Якщо 4 листопада вже почати живцювати, і вони дійсно виживуть, ну, значить, дуже стійкі. Всім бажаю натхнення, терпіння. Хай квітнички і вся Україна буде найкращою. Все буде Україна. Дякую.